Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії відсьогодні працює без глядачів. Є лише репетиції. Усі вистави в період з 24 березня по 4 квітня перенесено, розповідає Богдан Головченко, керівник літературно-драматургічної частини театру. Ми, на жаль, не маємо ще цілої картини, як це ще буде відбуватися, але всі вистави дійсні, у нас не буде скасувань. Ми так плануємо все ж таки. І до кінця березня вже буде відома інформація про те, на які дати будуть перенесені вистави, які, на жаль, не відбудуться у цей період. Про перенесення вистав будемо повідомляти додатково на нашому сайті, в касі театру. Тобто цю інформацію ми обов'язково нашим глядачам надамо і будемо чекати всіх здоровими, веселими на виставах нашого театру. Аналогічно працює і Миколаївський академічний обласний театр «Ляльок». Тут репетиції поділені на часові проміжки. Кожен склад акторів грає на сцені не більше 2 годин. В театрі працює 50 співробітників. На період посиленого карантину на дистанційну роботу нікого не відправлятимуть. Ми працюємо в штатному режимі, єдине що – без глядачів. Керівники гуртків Миколаївського міського палацу культури «Молодіжний» працюватимуть в онлайн-режимі. 30 колективів, а це більше ніж 1500 дітей, не будуть відвідувати палац, говорить директорка Юлія Захарова. На жаль, як і всі, ми будемо працювати онлайн. Це дуже сумно, але виходу іншого немає. У нас і вокальні, і танцювальні, і циркові, і хорові колективи. Всі будуть поки працювати дистанційно. На жаль, це, звичайно, не така якість роботи, але що вдієш. Поки карантинні обмеження в роботі закладів культури діятимуть до 4 квітня включно. Ольга Руда, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.